Замість асфальту – лише його залишки. Такою дорогою змушені їздити місцеві жителі вже не перший рік. Ну, у нас машини є, кожен день треба їздити в город дітям, тому що вони там працюють. Дороги ужасні. Їздити не по дорогі, вже раніше можна було хоча б по обочині проїхатися. Зараз ні обочини, ні дороги. Ремонти безконечні на машинах. Автобусы одни ломаются, вторые. А нам необходимо в город ездить за каждой мелочью. Аптеки в селе нет, едем в Ужгород. Врача в селе нет, едем в Ужгород. Люди кажуть, такий стан дороги на ділянці протяжністю 20 кілометрів від села Малі Селманці і аж до обласного центру. Палать Комарівці, Галуч, Шишлівці, Тарнівці, Строжниця. Це до самого, до Заньковецької вулиці міста Ужгорода. Там яма на ямі, там немає асфальту. Там асфальт той, що був, коли ставили 10 років тому назад, от він остався кусками. Все, там більше немає асфальту. Цим маршрутом щодня їздить рейсовий автобус. Водій жартує, у пасажирів із зубів вилітають пломби, коли транспортний засіб підстрибує на черговій ямі. Цілий день 6 кругів працюється, дороги розбиті, машини кожен другий день ремонтуємо, варимо, міняємо все подряд. Невозможно. Через зиму, якщо це буде така дорога, взагалі не можна було їздити. Напевно, автобуси взагалі не будуть їздити, якщо не зробити до зими дорогу. Якщо по графіку, я мав би півгодини витрачати, а так витрачаю 50 хвилин. На 20 хвилин більше. Місцеві не розуміють, чому в нашій країні дороги не можуть бути такими, як в Європі. Тим більше їм є з чим порівнювати. Село Малі Селманці межує зі Словаччиною, і тут знаходиться контрольно-пропускний пункт. Подойти к границе села Селманцы, там дальше тянется дорога в Большие Селманцы. Там совершенно как будто рай на земле. Шлагбаум. А там дальше вымощенная красивая дорога. Мы видим словакам, которые приходят из этого села. У них чистая обувь, мы их просто по обуви узнаем. У них белоснежные кроссовки, у них начищенная блестящая обувь. Посмотреть на нас. Как будто тут вот совершенно иная цивилизация. Самое страшное нам есть с чем сравнить. Село Селманцы, маленькое село Селманцы, большие Селманцы, цивилизация. Там что иначе асфальт, там что иной сельсовет, там что иные люди. Получается разделение. Село поделили на белые люди и черные люди. Белые живут за границей, а мы черные с огромными сумками, с побитыми коленками, с поломанными велосипедами. И если завтра нечаянно откажутся наши маршрутки, как будем добираться? Про те, що цю дорогу мали би нарешті відремонтувати і що навіть на це виділили кошти, чутки в селі ходили неодноразово. Це депутати мали би вибивати якісь гроші. Я думаю, депутати мають там якийсь вплив. Але всі мовчать. Всі кажуть, що все в процесі. Ну це вже від літа в процесі. Бо літом казали, що гроші виділили на це. Але щось видно, тишина по цьому. Місцеві вже не знають, куди стучатись та до кого звертатись. Кажуть, якщо в їх села відмовиться їздити рейсовий автобус, їм залишиться сидіти вдома та чекати, поки чиновники нарешті звернуть увагу на проблему.